Вітаю, шановні глядачі. Ви дивитесь актуальне інтерв'ю. На сьогодні в гостях депутат обласної ради, генеральний директор комунального підприємства «Вінниця Облтеплоенерго» та голова благодійного фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» Андрій Ковальов. Вітаю вас, пане Андрій. Доброго дня. Пане Андрій, буквально півтора місяця, середині квітня, закінчився опалювальний сезон 2021-2022 року. Ви являєтесь керівником цього підприємства. І скажіть, на які виклики довелося відповідати цього сезону? І що підприємство зробило для того, щоб не піднімати тарифи для населення? Ну, насправді, це мій перший опалювальний період на посаді генерального директора компанії «Вінниця Облтеплоенерго». Сподіваюсь, що ті плани, ті цілі, які ми перед собою поставили, ми всі досягнемо. Головна мета – це якісна послуга і здешевлення для сімейних бюджетів тої платіжки, яку отримують люди кожного місяця. Насправді, сезон був непростий. Всі ми бачили різке здорожчання вартості природного газу, яке було зумовлено багатьма факторами. Це вже державний рівень. Насправді, підприємство зробило все, що від нас можливо, для того, щоб ми втримали ті ціни, які у нас були в попередній опалювальний період. Бо здорожчання воно було, але було незначним. І на протязі опалювального періоду ми все ж таки за рахунок коефіцієнта коригування вирівняли ціну, яка у нас була. Тому я думаю, що мешканці міста Вінниці, а у нас їх, ми опалюємо близько 2000 родин. Тобто, насправді, лише 5% нашого загального об'єму теплопостачання – це населення. Все інше – це компанія «Вінницька», «Вінниця Міськтеплоенерго». Ми робили те, що в наших силах, багато використовували альтернативи, готувалися до цього здорожчання. Ми за заготівлю вивели деревини, пелети, щіпи, для того, щоб ми в опалювальний період саме збільшили виробництво теплової енергії, гарячої води саме на альтернативних видах палива. Оце, в принципі, нас врятувало. Ще б трошки підтримки б держави не завадило, тому що та різниця в тарифі, які була прийнята рішення обласною радою, не підвищувати тариф для населення. Для підприємства це тягар більше 8 мільйонів гривень за рахунок того, що ми працювали не в енергоефективному тарифі. Тобто, фактично, ми мали втрати і різницю в тарифах. На жаль, держава, обіцяючи нам, що тариф не підіймайте, ми, що вони нам погасять цю різницю, на жаль, досі ці 8,5 мільйонів коштів ми не отримали. А це і наша енергоефективність, це наше енергозбереження, це наша інвест-програма. Ми звернулися зараз до Вінницької військової адміністрації, тому що там чітко визначено в постанові, що різницю в тарифі виплачує орган, який приймав рішення. Тобто Вінницька обласна рада прийняла рішення, зараз Вінницька обласна військова адміністрація мала б передбачити кошти на цю різницю в тарифах. Зараз ми до них звернулися, очікуємо, тому що це наша потреба, яку ми витратили саме на ті шляхи енергоефективності, на зменшення втрат, а на жаль, вони по підприємству теж великі. І ми маємо всі розуміти, що якщо ми не будемо вкладати в кошти, як кожен господар своєї квартири розуміє, якщо він не купить бойлер сучасний, якщо він не поставить енергоефективні вікна, якщо він не зробить багато-багато різних енергоефективних заходів, дуже важко добитися, щоб та платіжка в кінці місяця була доступна для сплати відповідно до сімейного бюджету. Той самий принцип і підприємства. Тобто ми маємо максимально зменшити втрати, максимально змінити обладнання, мережі, і таким чином підготуватися до того, щоб ми більше працювали на альтернативних видах палива. Тому що от зараз ми бачимо перспективу, що ціна на газ, ми отримали додаткову угоду до договору з «Нафтогазом». І, відверто кажучи, ціна для населення вона лякає. Тому майже в 4 рази, починаючи з 1 серпня, ціна має зрости. Зараз Кабінет міністрів дав таку маленьку паузу і дав можливість 2 місяці попрацювати ще в спеціальному режимі за ціною газу для населення, яка була в цьому опалювальному періоді. І це правильне рішення, але я сподіваюся, що все ж таки воно буде і продовжено, тому що по таких цінах попрацювати в наступний опалювальний період ми не потягнемо ні підприємства, які надають
тепло і гарячу воду не потягне і населення. Ну, от саме про це хотіли запитати. От, ну, ми знаємо, що держава врегулювала на період воєнного стану, що тарифи збільшуватись для населення не буде, так? Так. А ціна на газ, як ви сказали, що вона підвищується. Майже в 4 рази. Чим це загрожує для підприємства, для населення? І чи є взагалі, от ви говорили про альтернативу якась, про альтернативні види палива і тому подібне. Ви зараз над цим працюєте? І що саме ви хочете от, якби, інновації ввести, так? Ви знаєте, тут перший принцип – це саме головне – не зашкодити. Тобто держава, яка вводить державне регулювання на вартість газу, поступає абсолютно зрозуміло, тому що в держави є принаймні в тих об'ємах, які потрібні для населення, за розрахунками експертів, газ власного видобутку. Тобто от тут ми маємо розуміти, що ось цей газ, який в нас є в державі, має бути направлений на потреб населення і підприємств, які подають тепло і гарячу воду. Оце завдання номер один. Якщо держава з ним впорається, то впорається і підприємство, і не буде таким високим навантаженням і для населення. Тому що, вибачте, ціна в цьому опалювальному періоді для населення газу 7420, в новому договорі, який ми отримали, 28400. Тобто ми розуміємо. Це за куб? Це за тисячу метрів кубічних. Тобто в 4 рази зростає вартість. Я сподіваюся, що держава вона спрогнозувала подальші дії, які вона планує робити. Напевне, збільшення рівня субсидій, да? Напевне, виділення якихось державних програм з фонду, який, на жаль, існує вже багато років, енергоефективності та енергозбереження. Але фактичних кейсів для таких підприємств, як ми, щоб ми взяли дешеві кредити, зменшили втрати в мережах, закупили додаткове обладнання, яке в тому числі буде працювати на альтернативних видах палива, такі як деревина, щепа, яке дійсно дасть можливість зменшити навантаження на сімейні і на обласний, на бюджети всіх рівнів. Тому що наше підприємство опалює як населення, так і обласні заклади, так і державні установи, установи територіальних громад. І ми робимо все для того, щоб це зменшити. Але без підтримки держави просто дійсно це зробити неможливо. І, на жаль, от я бачу тенденцію, що у нас була затверджена рішенням обласної ради програма енергоефективності, енергозбереження. Там було близько 7 мільйонів коштів. Підприємство теж їх не отримало. Тобто я розумію війна, я розумію військовий стан, але фактично ця тенденція, вона не перший рік. Тобто ми маємо розуміти, хочемо мати підприємство, яке опалює всіх категорій населення з дешевим тарифом, маємо інвестувати за рахунок обласного бюджету. Але це досить незначна інвестиція. Основний інвестор в цьому випадку – це держава. От держава на своєму рівні має приймати державні програми, які б ми мали можливість використовувати для виконання цих наших всіх функцій. Цей опалювальний сезон закінчився з боргами. Якщо так, то які, от, яка сума заборгованості? Познаємо, що майже кожні роки і ваших попередників, ну, державне підприємство, воно так якось побудоване останнім часом нашої держави, що закінчують роки свої сезони, там, да, опалювальні, з певним заборгованості. Є зараз? Чи зменшилась вона? Дивіться, наше підприємство закінчило свій опалювальний період з прибутками. І це наше величезне досягнення. Але є заборгованість бюджетів різних рівнів перед нами. Тобто нам винен обласний бюджет. 13 мільйонів станом на сьогодні. Нам винне населення близько 5 мільйонів. І бюджети інших рівнів ще 5 мільйонів. Загальна заборгованість 23 мільйони. Це, знову ж таки, ці кошти, які вкладені в нашій інвест-програмі, в якій у нас вже заплановані заходи на міжопалювальний період. Тому що хочеш готуватися до зими, то готуй, як то кажуть, візочок ще злітку. Так? То ми намагаємося готувати. Але коштів на це не вистачає, на жаль. От якщо зараз з нами розрахуються в тому, по тим об'ємам, які я назвав, близько 23 мільйонів, ми зробимо значно більше. Ми вже підійдемо більш підготовленими. Тут є одна така проста річ. Розумієте, альтернатива – це фактично в своєму співвідношенні відсотків 80 – це деревина. Ми маємо розуміти, якщо підприємство має обігові кошти, ми їх зараз вкладаємо в ту саму деревину, яка півроку, рік лежить, і вологість його стає з 50% до 30%, то значно зростає КПД
нашого виробництва, ми і в тому числі виставляємо менше рахунки. Якщо опалювальний період, як воно завжди відбувається, в січні, в лютому, ті підприємства, з якими у нас підписані контракти, це Держліс чи Облагроліс, нам возять деревину прямо з лісу, то ви розумієте, що це, і ми її змушені, в нас немає запасів, ми змушені відразу її палити, то ми розуміємо, які в нас втрати за рахунок цього. Я неодноразово про це говорив на всіх рівнях. Я говорю, шановні, якщо у нас є кошти, будь ласка, віддайте їх підприємству, ми зробимо вчасну заготівлю, всі дрова будуть відповідним чином мати якість, і тоді це теж одна з наших частин нашої перемоги. А перемога – це, як я сказав, це зменшення навантаження і зменшення тарифу. От саме про підготовку. От війна, скажімо так, внесла певні корективи в діяльність різних галузей, різних підприємств. Як відобразилося на вашому підприємстві? І чи почали ви вже підготовку до нового сезону 2022-2023 років? Ми тільки що про це говорили. Звичайно, ну, яким ми, чином зараз ми йде вже підготовка? Ми вже визначили внутрішні резерви, закупили деревину, щоб ми мали її порізати, поколоти, щоб дрова вже були готові. Тобто вона вже у вас вже є складова? Ми вже, але це потреба лише 1/10 частини. Те, що ми, нам би хоча б 50% заготовити зараз за час от, літа, я думаю, що це було б шикарним показником. Да, ми багато робимо. Зараз ми в віжопалювальний період робимо всі подочні ремонти, всі капітальні ремонти. Те, що ми можемо зробити власними силами. Хотів би подякувати можливість зараз всім своїм працівникам, тому що, слава Богу, фахівців в нас достатньо. Техніка стара, але вона все одно працює. І ми робимо те, що власними силами можемо зробити. Ми постійно вдосконалюємося і якісь кулібінськими способи, те, що у нас є можливість, ми все одно досягаємо тої мети. І от велика подяка нашому професійному колективу, який велика їм вдячність за це. На минулій сесії обласна рада дала дозвіл на реорганізацію вашого дочірнього підприємства «Альтернативна теплова енергія». Що це значить і які наслідки чи, можливо, позитивні тенденції будуть всього? Дивіться, у нас велике підприємство, в складі його було маленьке дочірнє підприємство «Альтернативна теплова енергія». За рахунок того, що в цього маленького підприємства великі об'єми, саме на альтернативних видах палива, котельня, яка опалює все містечко міста Вінниці. Коли я прийшов, це таке, мені здається, правильне управлінське рішення. Ми вирішили їх об'єднати. За рахунок того, майже на одній гігакалорії ми економимо близько 90-100 гривень на виробництві одної гігакалорії, тому що штату там було небагато, і воно просто розподілило адміністративні витрати на виробництво одної гігакалорії. Для бюджетів усіх рівнів, для населення – це економія в тарифі. І це правильне управлінське рішення. І ще про вашу діяльність от поговоримо. Про Вінниця – безпечне і комфортне місто. Це якби волонтерська організація, якою керівником якої ви являєтеся. З чого почалася ця діяльність? Тому що це, наскільки я знаю, наскільки ми, наш телеканал постійно показував різні заходи, які під вашою гідою проводилися. Це дійсно грандіозна допомога різним підприємствам, установам. З чого почалася ваша ця діяльність? Чому ви вирішили займатися саме цим? Ну, на всіх ефірах мене це запитують. Це просто поштовх серця, це, знаєте, така внутрішня установа. Це, напевне, те, що коли заклали батьки. Тому що ти бачиш, що у людей є поруч, які знаходять з тобою проблеми, ти маленькими кроками починаєш допомагати, потім воно тебе втягує, ти вже не можеш зупинитися. Ці проекти, вони просто, їх кількість зростає. Фінансова допомога інших людей, які навколо тебе, теж зростає, тебе починають вже знати. Наприклад, наші партнери там є в Німеччині, в Польщі, в Румунії, в Словакії, в Сполучених Штатах. Це теж великі благодійні фонди, такі як «Сумка Самарянина», такий знаний фонд міжнародний, який надає нам зараз, наприклад, продукти харчування для внутрішньопереміщених осіб. Це велике виробництво «Доктор Ойткер», «Хіп», компанії, які нам з Німеччини надають фурами гуманітарну допомогу, яку ми роздаємо малозабезпеченим багатодітним родинам. Це, в принципі, той перший напрямок, за яким ми починали займатися, це саме був напрямок допомоги тим, хто потребує, тобто малозабезпеченим, багатодітним, незахищеним верствам населення. Зараз ми зрозуміли, в країні війна, ми підключилися автоматично з першого дня.
Починали ми взагалі з виробництва їжів, да, протитанкових, потім коктейлі всім званих молот в величезних об'ємах їх виготовляли. А потім пішла амуніція, потім пішли вже бронежилети, каски, розгрузки, тактичне взуття, тактична амуніція. Потім пішли, а нам з Німеччини дають аптечки багато, тому їх потім разом з фондом «Квадрат», з нашим комунальним установою, яку очолює Наташа Штагрін, ми спільно виготовляємо велику кількість тактичних аптечок, які зараз, я думаю, що там мова йде про сотні, які були передані на передову. І так воно один за одним проєкт, вони реалізуються постійно. І, знаєте, так приходиш додому і ти відчуваєш, що все нормально, ти все правильно робиш. Тому фонд розвивається. Тобто, ну, можна сказати, адресанти, ну, я знаю, не тільки військовим допомагаєте, так, а ще і різним установам, медзакладам. Лікарням. Так. От розкажіть про цю діяльність, що саме і яким чином ви контактуєте? От просто для нас, для наших глядачів цікаво, наприклад, да, от коли приїжджає фура величезна з ліжками, з медустаткуванням, цей процес контактування від точки загрузки до точки вигрузки, скажімо так. Яким чином ви от знаходите ці контакти? Ну, наші волонтери, знову ж таки, їм величезна подяка, ми займаємося всім супроводом. Тобто, коли вже приходить машина, фура, наприклад, останній ми отримали фуру, це повна фура була 33 палети медичних препаратів Сполучених Штатів. Тут нам допоміг департамент охорони здоров'я, представники Вінницької обласної ради, ми розподілили це по всім. 78 лікарень Вінницької області отримали відповідну допомогу. Ми контактуємо з головними лікарями, старшими медсестрами, особисто контактуємо, визначаємо час, дату, яка процедура, логістика, відвантаження. Тому в благодійному фонді окрема частина є ще логістична. Тобто тут наші перевізники, от зараз, наприклад, для прикладу, зараз можна завозити машини, які не підпадають під митний контроль. От люди звертаються, я, наприклад, жену собі там велику п'ятитонну машину там з Німеччини. Говоримо, супер, можеш завантажити гуманітарку? Для нас це безкоштовно, тому що вони все одно машину для себе женуть. І таким чином теж комунікація і велика вдячність тим, хто підтримує, і хто звертається з цією пропозицією. Тому насправді за час роботи фонду ми завезли більше 600 багатофункціональних ліжок з матрасами. Це те, що ми передали на лікарні міста Вінниці, Вінницької області. Зараз велика частина нашої діяльності пов'язана з нашим координаційним гуманітарним штабом, який ініціював Володимир Борисович Гройсман, Сергій Анатолійович Моргунов, Вячеслав Петрович Соколовий. Тобто от ми зараз працюємо нашим фондом в межах цього гуманітарного штабу. Велика координаційна робота ведеться. І, в принципі, я вважаю, що приєдналося багато фондів. Насправді, зараз, під час війни і до того, Вінницька область просто має величезну кількість правильних, добрих, щирих людей. І тут не треба бути фондом. Величезна кількість волонтерів, які роблять просто неймовірні справи. Якщо там порахувати кількість коштів, які вони всі разом, ми всі разом допомогли армії, то я думаю, це буде дійсно величезна підтримка. І я пишаюся тим, що навколо є завжди ті люди в телефонному режимі. Що в тебе є? Так, і моя машина на Харків, моя на Запоріжжя, моя на Миколаїв, моя на Ізюм, на Северодонецьк. І між собою довантажуємо один одного, і постійна така комунікація. Ну, українцям неможливо перемогти. От хто б не хотів цього зробити, просто від слова «просто неможливо». Тому що така ми нація. Ми, коли починаємо гуртуватися, коли в нас ми бачимо проблему, ми вже перешкод не бачимо. Тобто ми вже як шукаємо можливості її вирішити. Все, українці. От зараз велика подяка всім, хто приймає, хто допомагає. От ми, наприклад, останнім часом ми давали тимчасово переміщеним особам і спілкувалися з ними. Величезна кількість таких, ну, досить таких, знаєте, важких історій. Тобто ти чуєш, люди підходять, з тобою говорять, і вони майже всі в один голос говорять, що так, як приймає зараз Вінниця, Вінницька область, вони кажуть, у нас є знайомі там по різних областях, так, ну так життя склалося, що всі їхали, хто куди приймав.
І кажуть, що зараз область Вінницька на висоті, тому що все організоване, все чітко, все визначено. Тому величезна подяка всім. Всім органам влади, всім волонтерам та й переміщеним особам за те, що вони відчувають цю гостинність і, в принципі, як то кажуть, ведуть себе коректно. Як кажуть, є зворотній зв'язок, так? Так, ви знаєте, це круто. Ну і ми вдячні вам за те, що ви робите, за те, що завітали, розповіли нам про підприємство, яким ви керуєте, і про вашу волонтерську діяльність. Надіємося, що все ж таки ми переможемо і ця війна найшвидшим часом закінчиться. І сьогодні всіх дітей з Днем захисту. Дай Боже їм всім Божої благодаті, благословіння, радості, і щоб війна найшвидше закінчилася і разом до перемоги. До перемоги. Віримо у наші Збройні Сили, віримо у нашу перемогу. Це було актуальне інтерв'ю. Дякую, що залишаєтеся з нами. До зустрічі на рідному каналі.